тисячі журавліків з України полетіла сьогодні до Японії. Звідти до нас теж прибули паперові птахи. Школярі двох країн обмінялися журавликами оригамі в Національному музеї Чорнобиль з нагоди 30-х роковин Чорнобильської катастрофи та 5-річчя аварії на ЕС «Фукусіма-1». Цю зустріч організовано в рамках українсько-японського проєкту «Мир на крилах», який втілюють під патронатом дружини президента. Оці всі пакети, зроблені руками українських школярів, поїдуть до далекої і такої близької нам за духом Японії. Ці паперові птахи несуть на своїх крилах дитячу молитву за мир.